Вітаю вас! Сьогодні четвер, 30 травня. Ви дивитесь «Події дня» у студії Тамара Приходько. Сьогодні наші журналісти розповідатимуть про такі факти та події. Нового секретаря міської ради сьогодні не обрали. Про легалізацію заробітної плати говорили у податковій. Коломийська клініка «Дружня до молоді» пройшла атестацію. Педагогічний коледж обрав найкрасивішу студентку. Нагородили переможців конкурсу «Моя мама – найкраща в світі». Отож, тепер про це та інше детальніше. Коломийські депутати сьогодні збиралися на чергову сесію. На четвертому пленарному засіданні планували достроково припинити повноваження секретаря міської ради Ярослава Гошія та обрати нового. Та це питання перенесли на наступний раз. А наразі обговорили проблеми виконання бюджету міста та програму зайнятості населення до 2017 року. Завершилась 28-ма сесія Коломийської міської ради. Тривала вона 3,5 місяці. І це чи не найдовше за роки незалежності України. Підсумовуючи роботу, Ігор Слюзар каже, часто питання відкладались та переносились. Четверте пленарне засідання 6-го демократичного скликання вирішило розпочати з перенесення на наступне засідання питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Ярослава Гошія. Далі депутати виступили із запитами. Зокрема, Михайло Семенюк повідомив, що минулої ночі пограбували церкву Святого Миколая на вулиці Петлюри. Це не перший раз, і напевно це вже серійно стало. Прошу прийняти міри. І знайти тих людей, котрі займаються цим, я не знаю, навіть не хочу грубо говорити, але то, він скаже, богохульництво. Розглянули зміни до міського бюджету 2013. Після певних дискусій депутати дійшли згоди і тепер працюватимуть за новим бюджетом. Не обійшли тему стану доріг та тротуарів. Другий день ми асфальтуємо вулицю Богуна. І я думаю, за 3-4 дні ми закінчимо. Сьогодні ми на вулицю Криничну додали 300 тисяч, і на наступний тиждень вулиця Кринична буде зроблена. За планом працюють над малою об'їзною дорогою. Це вулиці Антоненка Давидовича, Верещинського, Кузьми, Міцкевича, Винниченка. До кінця року повинні закінчити ремонт цих шляхів. За рахунок обласного бюджету буде виконаний капітальний ремонт вулиці Хмельницького. Це від Петлюри аж до цегельного заводу. І також ми тільки що внесли на сесію питання капітального ремонту вулиці Моцарта і тротуарів по вулиці Січових Стрільців. На сесії Коломийської міської ради вирішили і долю головного коломийського годинника. Він зупинився, ремонту механізм не підлягає. Заміна його обійдеться у 60 тисяч гривень. Годинник на ратуші запрацює вже до Спаса. Старий механізм демонтують і передадуть до музею історії міста Коломиї. У Коломийській податковій інспекції відбулася зустріч за круглим столом із платниками податків. Тема розмови – легалізація заробітної плати, дотримання суб'єктами господарювання норм законодавства при виплаті заробітної плати. Захід відбувся за участю представників інститутів громадянського суспільства, керівників підприємств міста та району. Круглий стіл провели відповідно до затвердженої в області комплексної програми заходів із легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. Будівельна галузь традиційно вважається однією з найприбутковіших. Праця будівельника завжди була однією з найпочесніших і добре оплачуваних. Бути будівельником в усі часи означало мати престижну роботу і не менш престижну зарплату. Яка ситуація із заробітними платами у цій галузі тепер, коли від цієї суми залежить не тільки добробут самого працівника, але й наповнення бюджетів різних рівнів? Про це говорили на зустрічі у Коломийській податковій. Розмір кошторисної зарплати у складі вартості будівництва розраховується, виходячи з середнього рівня зарплати працівників, зайнятих у цій сфері, умов та строків виконання робіт. При цьому враховується рівень середньомісячної заробітної плати. Він становить 3400 гривень, що відповідає середньому розряду складності робіт у будівництві – 3,8 при виконанні робіт у звичайних умовах. Оскільки середньостатистична зарплата по Україні для працівників на будівництві за грудень минулого року становила 2721 гривню, Мінрегіон рекомендував підняти її до 3400. Це сприятиме підвищенню рівня платоспроможності працівників, зайнятих у будівництві. Але реальна картина із зарплатами дещо інша. Звичайно, Мінрегіон прийняли підняти і рекомендувати. Однак я прекрасно розумію, що ви мені зараз будете говорити у відповідь. Нам видні ті, в нас є заборгованість бюджету і так далі. Ситуація зрозуміла. Тим не менше, я хочу сказати, що сьогодні, це дані також статистичні, і я думаю, що вони може бути більше, може бути менше, але 40-50%
в галузі будівництва є нелегальної, будемо говорити, заробітної плати. Судячи зі звітності, часто навіть висококваліфіковані будівельники отримують нібито мінімальні зарплати і працюють начебто неповний робочий день, напівокладу та інше. Звісно, і належні відрахування також автоматично зменшуються. Це наводить на думку, що у будівельній галузі просто навчилися приховувати реальні доходи. За оцінками експертів різних інституцій в Україні, 40-50% заробітної плати виплачується працівникам за різними тіньовими схемами. Прикро, але бувають інколи такі випадки, що десь іде заробітна плата. Це не тільки в галузі будівельників. Ми десь спілкувалися, аналогічну нараду проводили із таксистами, і десь на ринку ми маємо проблеми ті самі. Зарплата виплачується в конвертах, таким чином. Сьогодні ви розумієте, що не поповняється бюджет. І про пенсійний фонд також я говорити не буду, ви це все прекрасно розумієте. Люди, коли молоді, вони працюють, вони цього не розуміють. Але коли приходить час на пенсію, або, Бог, трапляється якийсь нещасний випадок, і ці люди, виходить, не в кращому стані. За результатами податкової звітності, більшість із підприємств продовжують нараховувати та виплачувати заробітну плату найманим працівникам на рівні нижче встановленого мінімального розміру – це 1147 гривень. Є й такі працівники, які за місяць заробляють від 300 до 800. І така ситуація повторюється з року в рік. Загалом 45 юридичних осіб прозвітували про нарахування заробітної плати у першому кварталі нижче мінімальної. З них майже 50% сплачують підприємства будівельної галузі. По Івано-Франківській області в першому кварталі середня зарплата склала 2452 гривні. Значить, лютий місяць – 2432, 2626 у березні. Якщо брати от будівельну галузь, і я попросила, ми десь зв'язалися з нашими колегами по Франківську – 2600, Долина – 1750, Калуш – 1300, Коломия – 1139. Є проблема. За 4 місяці цього року працівниками податкової інспекції виявлено 128 неоформлених найманих працівників, складено 28 протоколів за заняття підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. По 8 документально перевірених суб'єктах встановлено порушення із виплати заробітної плати, за результатами яких донараховано податку на доходи фізичних осіб разом зі штрафними санкціями у сумі 68 тисяч 200 гривень. За 4 місяці внаслідок проведеної нашої роботи ми 407 СПД притягнули до оподаткування. Цифри разючі. Тобто ви розумієте, що сьогодні дуже багато чого є в тіні. Ми хочемо, щоб наші діти вчилися в гарних світлих класах. Ми хочемо отримати гарне лікування, щоб у нас були нормальні палати відремонтовані. Ми хочемо їздити по нормальних дорогах. Я прошу вашої свідомості і прошу зворотнього зв'язку. Для надання інформації про недотримання гарантій з оплати праці, невиплату заробітної плати чи виплату її в конвертах, громадяни можуть повідомляти за телефонами гарячих ліній, які відкрито при управліннях праці та соціального захисту населення Коломийської міської ради та райдержадміністрації 2-25-12-2-54-98. На телеканал НТК звернулася родина Володимира Лукенчука із Коломиї. Люди дякують головному коломийському рятувальникові Ігорю Вацику та його підлеглим. Оперативно відреагувавши на повідомлення про пожежу, вогнеборці врятували майно, а найголовніше – життя людей, адже загорілося помешкання вдосвіта, коли всі міцно спали, і завершитися могло трагічно. Пожежники прибули вчасно і роботу виконали професійно. За це вам подяка. Займання невідомо, чого сталося. Дрова були заготовлені такі, що я зимою деколи підпалюю. Ну і з того пішло на балки, на стриг. Почала тріскати шифер під температуру. І люди, сусіди збіглися, там, хто міг, почали викликати пожежу. Що втрачено? Багато знищувало? Ну я би не сказав. Завдяки пожежним, то вони спасли і сусідів, бо рядом є, і наше майно, можна сказати. Тільки в грещі згоріли, і все. Ці люди дуже такі рішучі. Приїжджають на таке місце чуже, і вони знають, з якого боку зайти, щоб це зробити. Якби не вони, це дуже, я не розумію таких людей, що кажуть, ой, пожежний приїхав вже пізно. Якби вони не приїхали, це такі хлопці, що їх, ну я не можу, навіть, мені слів не хтає, щоб якось так аж серце щемить від їх смілості, від рішучості, від
Один другого розуміє з півслова. Не можу ніяк передати, що я побачив, я це пережив просто. Я думаю, що не тільки від нашої родини, від всього населення, від усіх людей, я думаю, що вони мають мати. Дякую дуже хлопцям. Ну я більше не можу, і фінансово не можу допомогти. Я знаю, що в них біда, що дороги погані, вони дуже часто приїхали, скоренько допомогли. Тут тільки подяка. Коломийська клініка «Дружня до молоді» пройшла атестацію. Це соціальний проект, який запропонували нашій країні Всесвітня організація охорони здоров'я та фонд ЮНІСЕФ. У нашому місті цей заклад працює 3 роки, а в травні відбулася його успішна атестація на відповідність до стандартів надання допомоги. Клініка «Дружня до молоді» – це соціальний проект, спрямований на роботу з молоддю та підлітками. Основні функції цього закладу – допомогти хлопцям та дівчатам позбавитися шкідливих звичок. Мова йде про дітей віком від 14 до 20 років, які починають палити, вживати алкоголь чи наркотики, а також рано жити статевим життям. Цей соціальний напрямок запропонований нашій країні Всесвітньою організацією охорони здоров'я та фондом ЮНІСЕФ. На Україні ці клініки працюють з 1998 року, вперше створено на Києві. В 2005-2006 роках створені пілотні проекти по кількох областях України, а вже з 2009 року такий формат роботи запропонований всім областям і наказом по Коломийській центральній лікарні на базі нашого відділення з організації медичної допомоги в організованих навчальних закладах, іншими словами, підліткового нашого відділення, створено кабінет медико-соціальної допомоги підліткам та молоді, клініка «Дружня до молоді». Клініки «Дружні до молоді» мають суттєві відмінності від звичних медичних закладів, розповідає керівник Коломийського кабінету Алла Прайс. Тут надають комплексну допомогу молодим людям, проводять профілактику, а ще керуються принципом 3D. Це добровільність, доступність та доброзичливість. В нас є самозапис, в нас є анонімність, у нас є заведення медичної документації з врахуванням бажання людини не освічувати свій прізвище, вік, стать, національність, релігійні приналежності, конфіденційність, анонімність і неосудливий підхід до будь-яких проблем, з яким приходять молодь, підлітки в клініку «Дружні до молоді». У кабінеті можна отримати будь-яку інформацію. Фахівці завжди готові допомогти, наголошує Алла Прайс. Також тут безкоштовно видають презервативи і навіть проводять тренінги, як правильно користуватися такими засобами захисту. Будь ласка, записуйтесь напередодні. Журнал самозапису у нас знаходиться на столі в коридорі кабінета. Наперед можна записатися, до спеціаліста можна записатися, можна приходити самому, можна приходити групою людей. І дуже би добре, якщо б молоді люди згоджувалися бути у нас волонтерами. А з волонтерами у нас постійна школа волонтерська по програмі. І хочу вам сказати, що вже є в нас сформовано 3 групи. 3 групи волонтерів. Поруч із клінікою «Дружньої до молоді» є кабінет «Довіра». Власне, там можна поспілкуватися із психологом та інфекціоністом, розповідає Алла Прайс. Тут проводять дотестове, тестове і післятестове консультування щодо ВІЛ-СНІД. Дотестове, тестове і післятестове консультування передбачено наказом 145, як безкоштовне, анонімне, добровільне. По нашій рекомендації. По бажанню, власне, самої дитини, підлітка, молоді, можна відвідати цей кабінет, пройти до тестове консультування, згодитись на тестування добровільно, згодитись на тестування, за 20 хвилин отримати результат щодо інфікування ВІЛ-СНІД. В подальшому мати план дій щодо реалізації своєї життєвої програми, скажімо так. І це дуже важливо в теперішній час, тому що проблема інфікування ВІЛ – велика проблема в цьому світі. І хочу сказати, що в нашій державі… Кабінет належить до дитячої лікарні. Тут працює 5 спеціалістів – підлітковий терапевт, дитячий уролог, гінеколог, психолог та дерматовенеролог. Також клініка співпрацює із соціальними службами та навчальними закладами. А зовсім недавно цей медичний заклад проходив атестацію. Клініка у нас працює з 2009 року, а 23 травня 2013 року –
відбулася атестація клініки на відповідність до стандартів надання допомоги. І цю атестацію ми пройшли, у нас був експерт ЮНІСЕФу, заступник директора департаменту Львівської облдержадміністрації Ірина Володимирівна Макичак. Крім того, була комісія департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Вони оцінили роботу нашої клініки згідно стандартів надання допомоги, виставили хороший рейтинговий бал. Тобто ми пройшли цю атестацію кабінету. Прийом в клініці дружньої до молоді здійснюється щочетверга із 12 до 16 години за адресою місто Коломия, вулиця Кобилянської, 2. Для тих, хто ще замислюється, чи варто прийти і отримати допомогу саме тут, медики разом зі студентами Коломийського педагогічного коледжу вирішили наочно зобразити всі послуги, які тут надають, і взагалі мету створення клініки. А ми продовжуємо знайомити вас із мальовничим куточком Центральної України – Черкащиною. Сьогодні мова піде про трипільську культуру. Із 2003 року на території Тальнівського району функціонує єдиний на території країни СНД державний історико-культурний заповідник, присвячений трипільцям. Там теж побували прикарпатські журналісти. Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура» існує 10 років. До його складу входить 11 поселень. Одне з найбільших у світі поселень доби енеоліту – Тальянки. Воно займає 450 гектарів. Щороку на Черкащині проводять археологічні експедиції. На жаль, розкопки трипільської культури держава востаннє фінансувала у 1994 році. З того часу доводиться виживати самостійно та за допомогою меценатів. З сумом констатує директор державного історико-культурного заповідника Владислав Чабанюк. Проте не все так погано. З'явився такий Бертран Кост, британець французького походження, який цим зацікавився і який щороку фінансує проведення експедиції. Власне, експедиції, не музею, а саме розкопок. Але ми весь матеріал залишаємо вже в себе. І не тільки звідси, з різних куточків України. Основні завдання заповідника – це охорона трипільського археологічного шару, його дослідження та популяризація знань про дану культуру. Щороку знахідки з експедицій поповнюють фонди музею, що діє при заповіднику. На сьогодні у наших фондах більше 40 тисяч одиниць зберігання 46 поселень України, в тому числі з Франківщини. Єдина проблема – як це все подати. По коробках лежить, клеїти потрібно, реставрувати потрібно, вітрини потрібні. А якщо ми говорили, що в 94-му році розкопки фінансувалися, то ви розумієте, що наскільки складно навіть саму експозицію виставити, ну, це приходиться і з чогось робити кулю, якщо чесно. За соціально-економічним розвитком племена трипільців досягли рівня найпередовіших ранніх цивілізацій Близького Сходу та Єгипту. А Черкаський заповідник єдиний на території країн СНД займається дослідженням цієї великої культури. На території області, зокрема у межах Тальнівського району, зосереджені пам'ятки усіх етапів розвитку трипільської культури. Найцінніших експонатів є кілька. Наприклад, модель трипільського дві. Дві моделі трипільських жителів. Їх всього є в музейному фонді України менше 10. Майже всі в Києві. Одна в Вінниці, одна в Кракові. Дві у нас. Гральна дошка трипільська, єдина в своєму роді. Схожі дощечки, глиняні дощечки є з інших тогочасних культур. Кілька в Луврі. Є в Ермітажі, є у нас. Ми в минулому році отримали з Дністра мідний гачок, яким в 5-му тисячолітті до нашої ери ловили рибу. Гачок просто в ідеальному стані, він гарно зберігся, видно, як він кувався. Варто відзначити і унікальну трипільську толоку. Уже кілька років поспіль сотні людей з усієї України збираються раз на рік у селі Легедзине і спільними зусиллями будують справжню трипільську хату. Цей рух розпочався у 2008 році, коли виникла потреба рятувати дерев'яні каркаси трипільських жителів на території музею історико-культурного заповідника. Вже зараз тут красуються дві оригінальні трипільські хати. Шквал емоцій та гучні оплески. Так, у Коломиї вітали комічну оперу Вольфганга Амадея Моцарта «Весілля Фігаро». Її у місцевому драмтеатрі представила Івано-Франківська обласна філармонія. Насолоджувалися високим мистецтвом і мої колеги. «Весілля Фігаро» – перша опера в репертуарі Івано-Франківської обласної філармонії. Це частина авторського проєкту Тетяни Дранчук «Оперний феєрверк». Постановка тривала більше 2 місяців. Режисурою спектаклю займалася талановита Людмила Лінник-Савка. Вона також
також фігурує на сцені у якості оповідача. Загалом в опері задіяно 6 солістів, серед них і коломийський співак Олександр Форкушак. Я постану в образі графа-ревнивця, який ревнує свою дружину, але разом з тим він не забуває про інших жінок, таких як Сюзанна. І сюжет опери складається в тому, що граф цілу оперу намагається звабити Сюзанну, але все-таки ревнує і графиню. В образ вжитися легко було, а вокально складно, тому що Моцарта співати дуже складно. Взагалі Моцарт – це є дуже вершина вокалу, дуже дрібна техніка і дуже віртуозний спів має бути у співака. Ну, я подолав цей бар'єр. Звичайно, не можу так казати, але ми працюємо, відразу до разу все краще і краще. Опера «Весілля Фігаро» має 4 дії та один антракт. Її тривалість – 2 години. Відмінний музичний супровід забезпечив академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Решта – від солістів філармонії та кількох студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мрії про оперу філармонію вже лунали давно. Але саме чого Фігаро, опера Фігаро, то весілля, тому що вона легка на постановку, вона весела, динамічна, і вона не є вона не є драматична, вона відноситься до опери буфа, комічна опера, тобто з щасливим кінцем. Відповідно, немає дуже великої драматики, де подійно задіяти симфонічний оркестр. І відповідно це все музичний матеріал перекладений на камерний супровід, і таким чином ми можемо так поставити оперу. Музична комічна інтрига у театралізованому дійстві гарно потішила коломийську публіку. Шкода тільки, що більша половина залу була порожня. А ті, хто прийшли, отримали неймовірну дозу радості та приємних емоцій. Думаю, що це опера переречена на успіх і на розвиток подальшому. І публіка дуже гарно сприймає, і ми не можемо її зняти з репертуару. Перша проба пера, і, звичайно, є багато своїх нюансів, мінусів. На це все люди зважили, ті, які керують цим проектом. І до наступних опер вже будуть підходити з якимось, напевно, іншим підходом. Зокрема, я думаю, що інші опери вже будуть в супроводі симфонічного оркестру. Такого Моцарта у Коломиї ще не бачили, так само, як не бачили і в Івано-Франківську. На цій опері у філармонії зупинятись не планують. На майбутнє є чимало не менш цікавих задумів. Та найголовніше зараз – допрацювати дану роботу і вийти на повноцінну масштабну постановку «Весілля Фігаро». У Коломиї на одну титуловану красуню стало більше. Педагогічний коледж обрав найкращу студентку. Дівчину, яка поєднала в собі красу, розум, грацію та витонченість, назвали перлиною коледжу 2013. Конкурс краси «Перлина коледжу» щороку організовує орган студентського самоврядування педагогічного коледжу. Перш ніж потрапити на головне шоу, дівчата проходять кастинги, а також ретельно готуються під наглядом студентського парламенту. Вимоги організаторів до учасниць неабиякі. Вона повинна вміти гарно поводитись впевнено на сцені. В неї повинен бути індивідуальний талант. Є конкурс «Мій коник», якому вона буде його показувати. В неї також повинна бути приємна зовнішність і хороша усмішка, і настрій. До початку конкурсу лічені хвилини. У всіх красунь відчуття схожі. Дуже хвилююсь, насправді це дуже велике хвилювання. Звичайно, я докладала дуже багато зусиль до цього конкурсу, але все одно такий вихід на сцену – це викликає в мене хвилювання. Шалене хвилювання. Розпочала свято «Міс Україна-2013» Анна Заячківська. Дівчина надіслала відеозвернення для конкурсанток та глядачів. 13 учасниць «Перлини коледжу» протягом вечора кілька разів виходили на сцену, демонструючи розум, красу та таланти. Компетентне журі віддало перевагу Юлії Дмитрук. Дівчина з символічним номером 1 стала «Перлиною коледжу-2013». Юлія Дмитрук, окрім титулу та корони, отримала можливість взяти участь у конкурсі краси «Княгиня Покуття». А ще «Перлина коледжу» та перша і друга віцеміс, а це Леся Сорохан та Іван Наравлюк відповідно, отримали подарунки від відділу освіти, намиста та квіти. У дитячій бібліотеці номер 1 нагородили переможців та призерів конкурсу «Моя мама – найкраща у світі». Захід пройшов у рамках оголошеного президентом України «Року творчості дитини». Школярі змагалися у 4 номінаціях. Кращі отримали грамоти та цінні подарунки. Детальніше про це далі у сюжеті. Президент України Віктор Янукович оголосив 2013 рік «Роком творчості дітей». Тому по всій країні відбуваються заходи, пов'язані із цими святкуваннями. Коломийська дитяча бібліотека номер 1 вирішила провести конкурс для своїх читачів. Директор закладу Надія Дідик каже, що це лише один із таких заходів. Однак вона тішиться, що в ньому взяли участь понад 70 хлопчаків та дівчаток. Є серед учасників і мешканці
Коломийського району. Дитячою бібліотекою номер 1 організовано такий проект, який буде протягом року реалізуватися. Один з цих організовано конкурс, присвячений Дню матері. Це «Моя мама найкраща у світі», який тривав майже місяць. Участь у конкурсі взяла 71 дитина, навіть одна дитина є з району. Було обрано журі з 9 чоловік. Це були професійно підібрані люди, директор художньої школи, начальник відділу культури. Ну, люди, які мають відношення, тому що була номінація «Вірш, проза, аплікація, малюнок». Цьогоріч переможцями визначили понад 20 школярів. Всі вони, окрім грамот, отримали ще й подарунки. Одним з тих, хто першим допоміг, був керівник програми «Ініціатива», депутат міської ради Володимир Дованюк. Разом із колегами-меценатами вони забезпечили призовий фонд конкурсу. А нагородити дітлахів прийшла начальник відділу культури міської ради Уляна Мандрусяк. Вона відзначила високий рівень майстерності учасників заходу та подякувала організаторам. Я перш за все хочу подякувати і працівникам цієї бібліотеки, дуже ініціативні працівники і завідуючі Надія Васильівна. Багато ініціатив, багато проводять різних заходів, які залучають дітей саме до книжки, до читання слова. І ці діти, які відвідують бібліотеку і беруть участь у цих масових заходах, запам'ятають на все життя, що робота з книжкою, праця з книжкою – це є те, що дасть їм крила, основу в їхньому житті і те, що привчить їх до мудрого, вічного, прекрасного. Однак головними дієвими особами на святі були все-таки діти. Вони з радістю показували свої роботи, декламували вірші та ділилися розповідями про своїх матусь. І головне, що кожен із них хотів би подарувати свою роботу найдорожчій у світі людині, кажуть лауреати. Про конкурс мені розповів учитель, і я вирішила взяти в ньому участь, щоб я хотіла досягти чогось. Я дізналася про цей конкурс від бібліотекаря. Я хотіла взяти в ньому участь, щоб ще одним способом виказати свою любов до своєї матері. Я дізналася про цей конкурс від вчителів з художньої школи і вирішила прийняти в ньому участь, щоб показати свою любов до своєї матері, передати ті почуття, які я відчуваю для неї. І, звичайно, досягти щось нового, відчути, якщо перемогти. Це лише перший з конкурсів, які планує організувати у рік творчості дітей бібліотека номер 1. Далі бібліотекарі кажуть, що буде ще більш цікаво. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК». У Коломиї пройшов обласний турнір із боротьби дзюдо серед спортсменів товариства «Спартак». Змагання відбулися у спортивному залі навчально-виховного комплексу номер 10. Спортсмени 1998 року формували збірну області до участі у всеукраїнській першості. А молодші дзюдоїсти виборювали перемогу у чемпіонаті «Юний спартаківець». Більше розкаже Богдан Малецький. Загалом у змаганнях взяли участь більше 50 вихованців спортивних шкіл «Спартака». Коломияни тренуються під егідою фізкультурного здоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Окрім спортсменів, в столиці Покуття в обласній першості заявилися до участі ще й калушани та костівчани. На відкритті голова Коломийського міськрайонного товариства «Спартак» Василь Буджак привітав учасників чемпіонату та побажав перемоги найсильнішим. «Спартак» на Коломийщині тільки набирає обертів, і дзюдо – це один із прерогативних видів спорту, де ми на обласному рівні маємо певні досягнення вже. І тому нам дуже приємно, що обласна рада товариства «Спартак» доручила нам провести ці змагання. Звичайно, ми вперше проводимо, але ми надіємося, що ми будемо і в майбутньому досягати високих успіхів. Турнір у Коломиї був плановим. Його приурочили до Дня захисту дітей. Головною метою першості було виявлення кращих спортсменів 1998 року для створення збірної Івано-Франківської області. Вже зовсім скоро переможці представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських стартах у Білій Церкві. Саме Анатолію Бурнаєву, тренеру Коломийської спортивної школи «Спартак», довірили сформувати цю збірну. До неї увійшли і п'ятеро коломиян. А ще на турнірі молодші спортсмени також виявляли кращих з-поміж себе. Тут також коломияни не залишилися без нагород. В результаті загальнокомандні місця розподілилися так. Перемогу здобули господарі татамі, другими стали калушани. Замкнули трійку призерів косівські дзюдоїсти. Богдан Малецький, Андрій Гарашук. Програма «Події НТК». Це вся інформація на сьогодні. Нагадую, її також можна читати та переглядати в інтернеті на офіційній веб-сторінці телеканалу НТК та слухати на хвилі 106,8 FM радіо «Сяйво». Завтра буде свіжа порція новин. Сьогодні прощаюся з вами. Хай щастить!